В першу чергу всіх одеситів привітати з цим чудовим святом і перш за все побажати мирного неба на голову. А якщо це буде, то все інше також буде. Хочу пожелати, щоб у кожного у нас, українців, сохранилась іскорка позитива в це тяжеле время. І не забували, що ми всі українці і воспитували наших дітей, вчили наші традиції. Сьогоднішнього дня і декількох днів перед тим, вони засвідчують те, що Одеса – це все ж таки українське місто, і ми це бачимо за декілька останніх років, приріст людей на цьому святі. І це свідчить, перш за все, про те, що Одеса – це українське місто. А скажіть, ви теж сьогодні приймаєте участь в вишенковому ланцюгу? Так, ось у нас є у кожного. Вишиванка і у кожного номеру. Ми взагалі з самого початку приймали, тоді ще тільки було 79 чоловік. От, і з кожним роком у нас все більше. І от в прошлом году, і в цьому году у нас на одного члена сім'ї більше. І хочемо пожелати, головне, щоб було всім щастя, добра і міра. І сімейні цінності, і не забувайте, що все-таки, несмотря на тяжеле время, нужно уметь любить, как жить и быть счастливыми.